Провели сьогодні нараду щодо ліквідації наслідків ракетного удару у воловці за участі керівництва АТ Закарпатгаз, прат Закарпат Обленерго, управління ДСНС у Закарпатській області та Укрзалізниці. На місці досі працюють аварійні служби, які проводять ремонтні та відновлювальні роботи, аби забезпечити газом та електропостачанням приватні оселі та об'єкти соціальної сфери. Створили комісію, яка встановлює збитки, завдані закарпаттям та шукає шляхи їх відшкодування. Водночас ішлося про про удосконалення механізму взаємодії та покращення алгоритму дій усіх структур у разі чергової збройної загрози з боку ворога пише на своїй сторінці перший заступник голови закарпатської ова Мирослав Білецький.